День захисту дітей. Понад 200 маленьких 200-тих українців. Ніщо не забуто і не зійде з рук. Писоголовці будуть покарані. Біда зайшла з тилу. Гей-пропаганда руйнує Росію. Соловйов проти танців. Підступні натівці не жаліють дітей. Чому син Медведєва може втратити американський паспорт? Підпишіться на наш YouTube-канал, дізнаєтесь першими. Тепер у нас будуть випуски і українською рідною мовою. Однак ми продовжимо працювати і для всіх російськомовних жителів планети, аби у кожному куточку світу могли дізнатись про війну в Україні. Тож говорити російською ми будемо точно не сьогодні. Червня – День захисту дітей. В українських дітей 24 лютого Росія забрала дитинство. У багатьох вкрала батьків. У багатьох вкрала здоров'я. У понад 200 вкрала життя. Маленькі 200. За це писоголовці навіки горітимуть у пеклі. На землі горітимуть від артилерії, байрактарів та джавелінів наших ЗСУ. Офіс Генерального прокурора із посиланням на ювенальних прокурорів повідомляє, що станом на 30 травня понад 687 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, 243 дитини загинули та понад 444 поранені. Ми не пробачимо рашистам наших дітей у підвалах. Не забудемо, як їх прив'язували до замінованих тіл матерів, скатованих і зґвалтованих. Всі наші діти будуть відмолені та помщені. Нехай це пам'ятає кожна свинособака, яка прийшла до нас сіяти смерть за можливість заплатити свій грьобаний кредит чи шанс привезти свої самці поношені мережевні труси. Та й зі своїх дітей руський мір знущається, вирощуючи нове покоління рабів та споживачів телепропаганди. Змушує дагестанську школярку та її родину вибачатися за слова про війну в Україні та правду про Путіна-чорта. Змушує горбитись та вишукуватись у людську многоніжку буквою Z. Змушує малюків одягати картонні танки та літаки. Марширувати та мріяти стати новим добривом на українських полях. Культ вбивць та вбивства. А будь-яке інше проявлення життя, творчості, креативу має нещадно випалюватись. Наприклад, танок школярів на творчому конкурсі у Єкатеринбурзі. На ньому десятикласники, обоги, у рожевих футболках показали тверк та основи черлідингу, тобто елементи гімнастики. І як тут без головного телеблазня Соловйова, який відразу розпізнав у цьому гей-пропаганду? А отже, учні мають вибачитись, а керівництво школи треба звільнити. Ну, краще б, звичайно, загратувати. Напевно, у Соловйова спецнюх на усіляке гейство. Ну, не дарма роками в його студії підірасти, а у Росії це літературне слово та медичний термін. Так ось, ці педерасти корчили з себе поборників моралі та викривачів, ой-ой, західних цінностей. Ці всі товсті борови, які після ефіру їдуть по саунах із молоденькими провінційними дівками або юнаками. Тому у думці Соловйова, як експерту у таких питаннях, певно, можна довіряти. Однак губернатор краю не підтримав ідею пропагандиста почати посадки за шкільний перформанс. Чекаємо, як Солов'їний послід почне того самого чиновника розбирати на своїх телесудилищах. І як люди, які приховують свою гомосексуальність від електорату, почнуть заходити спіною та вимагати крові нещасних вчителів та директорки ліцею. Як би сказала доктор із Ростеледурдому Олена Малишева, для Росії це норма. І ось коли вже майже сотні днів, як за три дні взяли Київ, Ольга Пропагандєєва розкрила секрет своїй пастці. Тим духовно-альтернативно обдарованим, які прикладають до екрану фото своїх хворих місць, коли пропагандисти показують схеми та карти, звідки готувалось нападіння, і як чергова ракета змиває у океан Велику Британію. Так ось, писоголова Пропагандєєва повідомила, спецоперація в Україні закінчилась. Тепер йде вже Третя світова війна. Росіюшка демілітаризує блок НАТО. Правда, дивно.
Чому така моцна імперія, яка має спільний кордон із США, чомусь збилась із курсу і пішла шукати тих самих американців в українських Бердянську, Охтирці та Лимані? Чи просто скидаючи авіаційні бомби на Харків, орки думають, що бомблять Брюссель, Вашингтон або Лондон? Хоча шукати логіку у словах розпропаганди – те марно. Як кажуть, дурний і в Києві розуму не купить. Наприклад, на тих же телешабашах міські божевільні, які грають роль експертів та реально є депутатами Госдури, усерйоз обговорюють, як викрасти якогось міністра країн НАТО, котрий їхатиме у Київ. А потім тортури, тортури та ще раз тортури. Тобто на росіянські ретельні допити. Чекістське плюгаве плем'я бездумне та невгамовне. Цікаво, а побитий життям та міллю єдинорос Олег Морозов, автор цього геніального плану, розуміє, що його велика рашка не здатна виготовити навіть цвяхи. А новою національною гордістю є урочисте взяття складів із замороженими котлетами після демонстративного виходу компанії «Макдональдс». Чи варто вже зізнатися? Росіяни, ви нація мародерів та терористів. Далі кровава гібня могла б погрожувати західним елітам конфіскацією їх нерухомості у Геленджику та відрахуванням європейських студентів із Саратовського танкового училища. Хоча стоп. Хіба європейці тут щось купували або відправляли сюди своїх родичів? Підступний загниваючий Захід. Напевно, саме тому з різницею кілька годин з'явились дві новини. Путінський ручний карліковий кровожеря «Він вам не Дімон Медведєв» заявив, що ніхто з російської орк-еліти не має іноземного майна, рахунків та іншого скарбу. Ми, мовляв, не їздимо туди працювати і відпочивати. І тут біда прийшла, звідки не чекали. США мають намір перевірити, наскільки законно отримав американське громадянство син того самого Медведєва. Курва його матері, які віроломні ті натівці. Так скоро доберуться і до Давіда Гарсії, іспансько-підданого. Прощай, немитая Росія, син Жириновського Гарсія. Так-так, нащадок головного фріка – повністю змінив прізвище, ім'я та по батькові, аби не потрапити під санкції та спокійно жити у тій Європі, яку в очах звичайного росіянина так ретельно обливав брудом покійний папанька. І якщо всіх російських нащадків повернути на історичну батьківщину, то куди їм дітися? Невже йти помирати в Україну? Втрачати кінцівки у битві за Соледар чи Сєвєродонецьк? Або прибирати Маріуполь від трупів? Про що ті натівці взагалі думають, коли замахуються на святе? Нічого, росіюшка має чим відповісти. Ядрену бімбу на кляту Європу та Америку не скинеш, на голови своїм дітям кидати якось невдобно. Але є в арсеналі секретна зброя. Кадило гундяя! Марія Захарова, язик росіянського МЗС, почала залякувати Європу. У відповідь на ймовірне внесення до санкційних списків попа Гундяєва, Алкомаша заявила: «Дивіться, аби наш патріарх не вніс ЄС у якісь списки, бо ми і так давно вже не молимося за здрав'я Євросоюзу». Прокльонний шорт-лист від ФСБ РПЦ. Це там, де геї, Україна, Обама і Байден. Достойна компанія, я вам скажу. А поки Гундяєв готується до генеральної битви кадил, у нас є ще для вас прекрасного. У мережі виклали фото нового символу окупантів. Чмоня нервово смалить у сторонці. Ось цей песоголовець на танку у попасній везе освобожденний бойлер, телевізор та постільну білизну. Своє майно упізнала біженка Аліна Коренюк. Якраз напередодні війни жінка купила нову техніку та не встигла її встановити. Що ж, тепер ми бачимо справжнє пристосування смертоносним путінським танкам чергової Кантемирівської дивізії. Та на майбутнє радимо розробникам військових вундервафлів робити у бойовій машині спеціальний відсік. Для того, аби зручно вмостити пральну машину, кухонний гарнітур та прасувальну дошку. Руський мір нам звільнення, а ми йому толчок для розвитку. Толчок маю на увазі той самий унітаз. Але краще копняка підгузно, аби летіло до Москви на задній тязі. Долучайтесь до інформаційної оборони, підписуйтесь на наш YouTube-канал. Вдячні за кожен лайк та репост. Разом до перемоги!